Отже, друзі, я вас вітаю. Зараз будемо перевіряти зв'язок. Зв'язок поки що мобільний. Ще не приїхали, не встановили всю апаратуру. Ви бачите заставку. В цьому відео я буду відповідати на ваші запитання, якщо в кого якісь будуть. Ашот, вітаю тебе. Вчора вночі їздив на байку, бо днем на ньому їздити в Аризоні в червні, в липні місяцях практично неможливо. І згадував про тебе, про твою Тарасову гору. Всіх вітаю, хто приєднується. І відпочили всі, я сподіваюся, за цей час. Якась сталася самоорганізація, хтось вже встиг образитися, да, як завжди, і сказав, що я з вами не буду в одній пісочниці гратися. Назара Приходько вітаю. Вітаю всіх патріотів, вітаю всіх небайдужих громадян України, як на території України, так і за кордоном. Які зараз у нас надзвичайно важливі питання, які після, скажімо так, короткого відпочинку нам треба приступати і діяти. В першу чергу нам треба створити осередки ідей підтримки Конгресу, рішень Конгресу на місцях. Люди повинні розуміти, що Конгрес – це не є політичною партією. Конгрес – це була політична подія, яка відбувалася всього 3 дні. На Конгресі, згідно Конституції України, згідно головного закону України, зібралися люди, які втомилися від того тупику, в який засунули усе українське населення. Від того безвихідності ситуації, коли люди просто не можуть знайти правду і справедливість. Елементарні речі, які є правда та справедливість, яке притаманні будь-якому розвитому суспільству 21-го сторіччя, українському суспільству в цьому відмовлено. Це була головна причина, чому ці люди зібралися. А на Конгрес могли потрапити будь-хто завгодно, окрім людей, які явно пов'язані з кримінальною активністю антиукраїнською, як агресією Росії, як колабораціонізмом з цією агресією, так і також союзником цієї агресії – українською корупцією. Ці люди, які були помічені в якомусь співчутті антинародної діяльності, ці люди на Конгрес, їм заборонялось навіть носа свого показувати. Але всі інші, абсолютно всі, як партії, як народні рухи, так і фізичні особи, всі були на Конгрес запрошені, і в Конгресі приймали участь приблизно 140 конгресменів, які прийняли відповідні рішення. Рішення було прийнято по двом головним напрямкам. Перший напрямок в тому, що ми більш не довіряємо. Немає довіри державним органам України вчиняти правосуддя, вчиняти справедливість. Ви можете бути будь-якої політичної орієнтації. Ви можете бути прихильником якихось політичних лідерів. Але люди, які дивляться мені в обличчя і кажуть, що Україна є правовою державою, і в Україні можлива справедливість, і державні органи працюють, щоб ця справедливість відбулась, ну, цих людей, чесно кажучи, хочеться показати якимсь лікарям. Тому що таке враження, що ці люди або мешкають в якомусь ілюзорному світі, або стандарти цих людей настільки низькі, що вони просто не розуміють, що таке справедливість, що таке свобода, що таке, коли не треба боятися, що за тобою просто хтось прийде, або біля домівки хтось буде тебе очікувати. Не треба оглядатися, не треба боятися. Ці люди цього просто не знають. Всім іншим адекватним людям зрозуміло, що всього цього в країні немає. Тому конгресмени взяли на себе сміливість заявити про те, що вони не погоджуються з тим, що державні органи України, деякі державні органи України, є саме тими органами, якими вони повинні були бути по
задумці автора, да? Чи якихось державних діячів, чи Бога, чи Всесвіту, чи кого завгодно. Але МВС України, Генеральна прокуратура України та деякі інші організації, вони не функціонують саме так, як вони повинні функціонувати. Я сподіваюся, що на цьому моменті я не сказав ніяких речей, з якими всі адекватні люди не можуть погодитися. Тому Конгрес прийняв таке рішення. Конгрес прийняв рішення наступати на цю гідру, якою є насамперед українська корупція, цей режим, незрозумілий всім сучасним людям, цей режим, який, коли люди з розвинутих суспільств потрапляють в Україну, вони дивляться на це і кажуть, це якась Візантійщина, вони кажуть, це якесь середньовіччя, це якесь... Всі суспільства світу вже давно з цього відійшли, давно вже вийшли на зовсім інший рівень керування державою, відносин між населенням та державними посадовцями. В Україні вирішили залишити якийсь незрозумілий такий музей Радянського Союзу, в який трошки прикрасили якимись самими хибними, я б сказав, аксесуарами капіталізму, і в цьому змушують жити цілу націю, багатомільйонну націю, яка вже багато чого натерпілася за час своєї історії. Я і інші конгресмени вважають, що це неправильно. Я впевнений в тому, що всі адекватні люди, українці, вважають, що це неправильно. Але як, що можна зробити? Проблема в тому, що ця кліка владна, провладна, вона використовує демократію, не справжню, а фейкову. Вона використовує закони і бажання людей ці закони виконувати проти самого народу. Вона каже народу, ви закони виконуєте, ось вам Конституція, ось вам Кримінальний кодекс, ось вам адміністративні різні закони. Ви виконуєте їх, бо якщо ви не будете їх виконувати, то держава має право і повинна вас там заарештувати, розслідувати, судити, да? Накласти на вас якийсь штраф, щось у вас конфіскувати, тобто втрутитися в ваше особисте життя. А ми ці закони виконувати не будемо. Проголосувати, як треба, а це є регламент. А регламент після Конституції, якщо хто не знає, стоїть наступним. Він вище навіть, ніж, наприклад, Кримінальний або Адміністративний або Кримінально-процесуальний кодекс України. А ми його виконувати не будемо. У нас в залі навіть нема достатньо людей, щоб прийняти закон, а закон прийняти. Ми можемо прийняти закон, опублікувати його, а потім прибрати звідти два параграфи. Ми можемо проголосувати за один закон, опублікувати, бо з моменту публікації закон вступає в силу, згідно законів України, регламенту, а опублікувати ми можемо зовсім інший закон. Тобто вони навіть на цьому рівні показують, що їм плювати на закони, їм плювати на закони, коли їдуть автобуси з тетушками, у супроводі поліції. Їм плювати на закони, коли навіть виконуючи процедуру так званого затримання, а це чисто більшовицьке, якби придумали більшовики, щоб обійти закон справжній, щоб обійти римське право, щоб обійти свободу громадян, тому що у всіх нормальних країнах людей заарештовують і кажуть, за що. А щоб заарештувати людину, ви розумієте, повинні бути дуже серйозна підозра у скоєнні злочину. А от в Україні, як колись в Радянському Союзі, людину можна затримати. І сказати, наприклад, для з'ясування там встановлення особистості, да, або перевірки документів, або ще якась маячня, яка порушує, насправді порушує права та свободи людини, прописані у всьому сучасному світі. І при цьому затриманні можна ненароком комусь дати по ниркам, по голові, зламати руку чи ще щось. Розумієте, отака правова так звана держава. З цим люди, які зібралися на Конгрес, вирішили боротися, і наступ іде на двох фронтах. Наступ іде знизу, народна ініціатива, це створення насамперед таємної екзекюти, органа, який візьме на себе повноваження насильства, якщо треба. Ми мирні люди, ми не хочемо ніякого насильства. І якщо якесь насильство у вигляді
абсолютно заслугованого покарання, і лише і виключно за вироком судових органів, значить, це буде робитися. І це буде робитися точково, тому що коли будь-яка сучасна розумна людина подивиться на те, що відбувається в Україні кожного разу цинізм брехунів у влади приводить до того, що прості люди б'ють одне одного по голові, розбиваються голови і навіть вбивають одне одного. Ми думаємо, що це неправильно. Ми думаємо, що карати треба саме причину. Боротися треба не з наслідками, боротися треба з причиною. І саме люди, які це роблять і створюють таку ситуацію, повинні каратися. Каратися точково, що абсолютно не може призвести до будь-якого так званого розхитування ситуації або там якусь зміну там конституційного устрою України, або будь-чого ще, що так люблять ці можновладці, яким закон не писаний, але писаний для українських громадян, які так люблять цими статтями користуватися. Для того, щоб таємна екзекюта працювала, для цього треба, щоб за кордоном, закордонні частини УПА були відмобілізовані і почали працювати як треба. Тому я звертаюся зараз до діаспори, я звертаюся до тих, хто хоче прийняти участь в цьому процесі, в процесі створення штабів, аналітичних центрів, центрів розвідки, які можуть обробляти інформацію. Для того, щоб карати злочинців, для цього нам треба зібрати багато інформації. Багатьох українців за всі ці роки, десятиріччя, привчили до відсутності системної роботи. Що таке системна робота? Системна робота – це коли злочинець знає, що за ним постійно слідкує 5 пар очей. Це коли злочинця фотографують з телеоб'єктивами, не телефончиками підходять поруч, щоб побачити обличчя, тоді він бачить обличчя того, хто фотографує. Тоді людину можуть підстерегти десь, вибити цього телефона, зламати, людину побити. Ні. Відповідна техніка, відповідна технологія. Я вибачаюся за зв'язок, він може перериватися, на жаль. Далі. Щодо тих, хто на території України, це окрема організація, хто це не розуміє. Закордонні частини Української повстанської армії, відповідальність за розгорнення та мобілізацію та діяльність цієї організації я беру на себе. І Конгрес підтвердив мої повноваження. Що ж стосується мобілізації та розгорнення Української національної армії підрозділів на території України, то я тут лише можу допомогти методично, організаційно, але це залежить від вас. Я дуже прошу тих, хто вважає, що він достатньо смілива, розумна людина, порядна людина, щоб висувати себе на посади командирів легіонів, 5 територіальних легіонів, в наказі це все було вказано, це Захід, Центр, Схід, Південь і Північний Схід. Нам потрібні командири легіонів, нам потрібні бунчужини, тобто начальники їх штабів, нам потрібні люди, які будуть там відповідати за розвідку, нам потрібні люди на посадах, які будуть займатися людськими ресурсами, це як відділ кадрів, да, по-старому. Нам потрібні люди, які будуть очолювати відділи інформаційної підтримки. Це все треба створювати насамперед в містах, де будуть розташовуватися штаби, також в кожному обласному центрі. Люди, які будуть командувати легіонами, вони будуть у... Спочатку командирами групи назначені, тобто це організація парамілітарна, військове звання історичне, будуть використовуватися з Української повстанської армії 40-х-50-х років минулого сторіччя. Ці люди будуть отримувати звання командирів груп, які я маю повноваження надавати. Потім Конгрес, другий Національний український конгрес,
буде, дивлячись на діяльність, на результати діяльності цих людей, затверджувати їх в званні краєвих командирів. Я таке звання давати не можу, це вже може давати Конгрес. І далі з цих людей треба буде також за результатом діяльності обрати головного командира Української національної армії, якою, я вважаю, повинен бути людина, яка спочатку пройде етап командування своїм легіоном територіальним, і потім може стати командиром всіх підрозділів на території України. Тобто ми маємо 5 легіонів і закордонний легіон, який на цей момент буде якби під моїм командуванням. Нам треба людей на благодійницьку діяльність, нам треба людей на юридичні підрозділи. У нас обов'язково повинні бути юридичні підрозділи, у нас повинні бути фінансові підрозділи, обов'язково нам потрібні люди грамотні, які вміють управлятися з грошами. Участь в організації за членськими внесками, але, повторюю, це є парамілітарна організація, і вона не є політичною. Люди повинні зрозуміти, так, за нами є якась політична платформа. Вона дуже проста. Вона дуже проста. Вона в тому, що, будь ласка, хто не прийшов до влади, хто б не став на будь-який державний пост, не заважайте людям бути вільними і заможніми. Ви повинні, якщо ви йдете в владу, ви повинні робити так, щоб людям простим не заважати. Коли ви робите багато указів, заборон, якісь мита знімаєте з людей, якісь податки заплутані, це ви людям заважаєте. Коли ви створюєте трафік, затор, чи як правильно сказати, на шляху, коли людям треба подорожувати на роботу, з роботи або своїми сім'ями відпочивати, ви людям заважаєте бути заможніми і вільними. Зрозуміло, так? Якщо ви робите якісь дорожні роботи чи ще щось, ви повинні робити це професійно і продумавши, як людям проїхати через це місце без затримок. Якщо ви не спроможні це робити, то нема вам чого у владі на цих кріслах робити, бо ви не кваліфіковані люди. Ви просто не кваліфіковані люди, ви не зрозуміло хто, вам тут не треба цим займатися, вам треба йти і може будувати якісь шляхи, чи працювати на залізниці, чи робити якусь фізичну роботу, якщо ви не можете робити розумову. Отакий принцип. Це дуже проста політична платформа, я думаю, всім дуже добре зрозуміла. І люди повинні пам'ятати про те, що заможня, багата і вільна країна складається не з заяв, декларацій предвиборних, да? А з заможніх, вільних і сучасних людей та сімей, з традиційних цінностей і з того, що державні органи і установи працюють на цих людей, на цю сім'ї, не заважають їм, а лише допомагають досягти певного рівня добробуту та моральних та етичних стандартів. Так повинна працювати держава. Хто вважає, що це повинно бути по-іншому, то я думаю, що це якісь або нащадки більшовиків, або більшовики, і я думаю, вони повинні, їм на території України робити нема чого. Бо Україна – це країна етнічної групи під назвою українці, які, незважаючи на всі намагання знищити їх як етнос, перемогли і через сторіччя пронесли свою культуру, свої традиції, свою мову. І ці люди є вільними. Це є вільними. Він налаштується, налагодиться. Так, зв'язок трошки краще став. Далі. Я прошу усіх, хто може когось висунути або бути самовисуванцем на пости, на позиції, писати мені в приватні повідомлення на моїй публічній сторінці. Є публічна сторінка Рустам Ташбаєв, як публічна особа, це не цей акаунт. Писати туди, будь ласка,
Або писати на сторінку першого національного українського конгресу. Вона ще є, вона ще нікуди не подівалася. І там теж є messaging system своя. І там в меседжах, будь ласка, пишіть, або пропонуйте себе, або пропонуйте когось, кого ви знаєте, достойну, чесну людину. Нам треба зараз формувати штаби, і ці штаби далі будуть отримувати завдання конкретні, що робити далі, і ми будемо допомагати, діаспора насамперед за кордону буде допомагати цим штабам розбудовувати організаційну структуру. Повторюю, в цій організаційній структурі може бути хто завгодно, фактично. Будь ласка, люди з руху визволення, руху нових сил, свобода, правий сектор, державна ініціатива Яроша. Це все не має значення. Люди, які хочуть жити в сучасній країні, в країні вільних людей, будь ласка, вас запрошують і... Це не означає, що ви зобов'язані там піти своєї партії чи ще що, бо цей рух є парамілітарний, це є організаційна структура для того, щоб організувати